вчора на нашому саміті всі говорили про те, як закінчити російську війну. Російський представник навіть давав якісь коментарі. А після цього майже 100 російських ракет вдарили по Україні. Спалені житлові будинки, знов зруйновані електростанції, сотні міст залишились без електрики, без подачі води і тепла. Інтернет-трафік впав на 2/3. Уявіть собі цей масштаб. На жаль, є людські жертви. Причому не тільки в Україні. Російські ракети вчора ударили по території сусідньої Польщі. Має бути швидка реакція. Ця ракетна атака – ось справжній виступ Росії на 20-ці. Тому, коли я говорю G19, я не помиляюсь, бо Росія – терорист, і ми від цього захищаємось. Така реальність.